І так, дорогі друзі, ми стоїмо на курорті. Да, прикиньте, як ми стали їм на мозолях, що вони за нами таку армію прислали. Готовтеся дивитися. Я йду, підійду. Армія космонавтів приїхала за нами. Чисто людей доведуть до того, що ну, зорвуться люди і будуть все на світі трощити хаос, а їм того треба. Ми тримаємо, щоб хаосу не було, їм треба хаос. Що? Приїхало машин 40 легкових, пару автобусів. Так. Козаки є, є Стефанишин, є місцевий прокурор. А. Прекрасно. А що хотять? Блокували дороги. Я кажу, що ми нічого не блокували, вони кажуть, блокували. Ну добре. Ну пішли до наших, значить. Ну що, дорогі друзі, дивіться, концерт починається. Закарпаття, по-моєму, самою сильною і самою стойкою. Дотепер. Тримаємося і стоїмо далі. І саме головне, отримають зараз всі великий облом. Дивіться на наше блокування. А? Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий. Як у вас? Все регулярно. Всього-навсього. Ми думали, що буде гірше, тільки 250 чоловік, у нас інформація прийшла до нас на запрошення на пікнік. І це, дорогі друзі, за те, що крадуть трубу, кришують трубу, ліві заправки, гранати дві мені кинули, бля. Мирному русі, не перешкоджаючи правам і свободам других громадян, розумієте? Що ви маєте на увазі? Я маю на увазі обмежувати рух транспорту, розумієте? Добре, а ви не маєте... написано, що ви проводите мирну акцію. Так, так. Я нічого не заперечую, будь ласка, проводьте. Ніхто вам нічого не говорить. Можете дати... Може... перешкоджати рух другому транспорту, то вже трошки... Не мирна акція, розумієте? А це ви сьогодні говорите за третій день, і вже ми тут стоїмо перший раз. Вам це говорите. Вам неодноразово нагадували. Хто? Працівники поліції, які тут були, наскільки мені відомо. Ні, не було такого. І а говорили є... про те, що навіть по даному факту порушено кримінальне провадження в Головецькому районному відділі поліції. Це по одному із, одній з вимог? Ні, це не по вимогам, це по тому, що люди ходили і перешкоджали рух транспорту. Дозвольте, я б хотів просто роз'яснити з іншого пункту. Правил дорожнього руху 8.3, сигнал регулювальник. У нас просто багато скарг є, багато є осіб, які звертаються, в них скоропортящі там продукти або ще щось, швидка чи ще. Не завжди, повірте, є багато. А ми не маємо права ходити по пішохідному переходу. Право маєте, але регулювальник має пріоритет перед пішоходами. Всі а, покажі, а скажіть, будь ласка, хто регулював? Регулював як? Працівники поліції. А у вас не зафіксовано, що регулювальник просив нас щось зробити, а ми там не реагували. Ми кажемо, що якщо регулювальник стоїть на місці регулювання, то тут на даному перекресті, то він є пріоритетним. І всі учасники дорожнього руху зобов'язані дотримуватися його вимог. А це так вони коли там стояли, то ми постійно дотримувалися. У нас це зафіксовано, я на відео. Просто хочемо довести, що вимога регулювальника є пріоритетною. Якщо регулювальник показує знак, що не можна переходити, то ніхто не переходить. Транспорт має їхати. А ми якщо це знаємо. Комусь треба перейти на ту сторону, піти в якийсь своїм справам, йому ніхто не забороняє перейти дорогу. Але не ходити взад вперед, тим самим перешкоджаючи руху транспорту. Розумієте? Добре, а можна запитання? Нас кожен 5-10
п'ятий день маринують на таможнях. Ми стоїмо по 8 годин в чергах. Ми не такі громадяни. У нас немає прав. Не можна зробити малі круги для людей по місці. Я думаю, з приводу цих малих кругів вас тобто люди, які хворі, їхали. Ці питання ви обговорюєте. Можна? Ні, ну, можна я задам питання? Ну, послухайте мене, будьте добрі. Дайте нам поїсти. Слово. Ми тут зібралися не просто так. Ми хочемо, щоб ці люди, які виїжджають за кордон, вони хворі, вони йдуть лікуватися, але вони стоять в черзі і за нас, пересічників, які хочуть просто пересікти по закону, встають вночі кожен п'ятий день, їдуть на таможню. Вони там не страждають, вони там не утискаються в правах своїх. А ще в тому винувати правоохоронну систему, яка дозволила вкрасти 4 мільйони євро. Розумієте? Можна піти нам на уступ? З приводу цього, наскільки мені відомо, ваш представник сьогодні спілкувався з прикордонниками, так? Так. До чого ви договорилися? Я, чесно кажучи, не був на цій зустрічі, думав, він вам довів. Ми думали, що Геннадій Москаль дасть указ, кому треба, і це все зробиться. Це робиться буквально за пів години, тому що малі круги були. І малі круги є, ну на якихось таможнях вони є, а на Ужгороді, на Малий Березний КПП, на ЧОП, чомусь не можна покласти малий круг. А там черги до 10 годин. А інколи й більше. А там в тих того... чергах стоять малі дітки, ми тут малих діток пропускаємо. Там в чергах стоять похилого віку, ми їх пропускаємо. Хворих пропускаємо, тварин пропускаємо, а там все, якщо черга, то черга. Чому не можна зробити поступки нам, громадянам України, всім? Чому? Це не моєму прамі вам робити малий круг. Я думаю, по цьому питанню. Ну, задавалося питання, так? Пригласіть вас, може, Геннадія Москаля, може він вас послухається, може він до вас прийде. Не в моїй компетенції приглашати Геннадія Геннадійовича. Ну, я так, думаю, ви це прекрасно розумієте. Всі ці питання, я думаю, йому то все довели, неодноразово доводили. Ми неодноразово у прямих доки ми ще не приходили, навіть коли кордон перекривався тоді пересічниками. Так само Геннадій Геннадійович до вас виходить, так само і спілкувався. Так, малі круги були. Секундочку, можна вам задати питання? Дивіться, ми неодноразово в прямих ефірах і звідси виходячи говорили, що в нас на Закарпатті саме адекватна міліція у всій Україні. Ви прийшли нас повідомити, так, про те, що ми там частково порушуємо чиїсь права, що ми маємо право на мирну акцію, але до того часу, поки вона не порушує чиїсь інше право громадянина. А скільки людей з вами сьогодні приїхало особового складу? З ким залишилися райони Закарпатської області, якщо ви зняли весь особовий склад, 250 чоловік, є відео, скільки машин сюди приїхало, для того, щоб ви донесли нам до цю інформацію. Скажіть, будь ласка, скільки, можете сказати, скільки тут є машин? Ну, ми можемо зараз подивитися, а в нас є відео, бо по дорозі нам відслідковують. Відповіжте, будь ласка, ми що, настільки тупі, глухі, що треба так багато людей, щоб донести таку просту до нас істину? Я до вас прийшов і вам просто повідомив реально, як вони є. Ви своїми діями перешкоджаєте іншим громадянам вільно пересуватися країною. Так? Так. Чекайте, дайте договор. Сюди приїхало стільки працівників міліції, щоб забезпечити правопорядок. Як і ваш правопорядок, так і громадян, які їдуть цією дорогою. Трасою міжнародного значення. По поводу райвідділів лишилась та необхідна кількість особового складу, яка забезпечує несення служби по забезпеченню правопорядку. Тобто, якщо зараз на 102 почнуть... Буде поліція реагувати та, як і реагувала, нічого не зміниться. А ще таке одне питання. От нас тут є приблизно 50 чоловік. Одна людина піде, за нею піде друга людина, за нею піде третя людина, четверта, п'ята, шоста, сьома. Це не заборонить там нічого? І обратно. Одна людина, друга. Я вам роз'яснював в розділі 8-й правил дорожнього руху. Так. Регулювальний. На даному участку дороги. Тобто він стоїть на перекресті і жест регулювальника є обов'язковий для виконання як водіїв транспортних засобів, так і пішоходів. Там все елементарно просто в тому розписано. Ну так, а ми не розуміємо, у чому діло. Так ви ставали, регулювали міст, ми спокійно. Так, ми зато прийшли сказати, щоб ви не було якихось непорозумінь. Там непорозумінь немає, так, ми вас почули. Розумієте, Ваня, дай я ще перерозумію. Дивіться, ви призвані служити народу. Вас народ призвав. Для вас народ основне джерело. Да? Чи кому ви служите? Я би хотів вас поцікавитися. Ви служите президенту, ви служите Авакову, чи ви служите народу? Дивіться, вам з усіх боків кричать, що люди виживають. Розумієте? Ми стали, ми не просто ходимо, переходимо через дороги. Ми в такий спосіб хочемо достукатися так само до вас.
У вас так само мама, у вас так само мама живе вдома. Може їй, вашій мамі, може нормальні ці тарифи, ці всі безпреділи, які творяться. Може вас влаштовує ця корупція, розумієте, з якою ви не боретеся. От ми в такий спосіб, нас задовбало, ми в такий спосіб вийшли ці всі молоді люди, хочуть достукатися до вас, ви нас не чуєте. Я взагалі не розумію, розумієте, до чого скотилася ця держава, якщо ви всі так само прекрасно знаєте. Порох на Мальдівах жирує, бляха, Аваков жирує, усі ваші чиновники жирують. Ви цього всього не бачите. Ви бачите народ, який просто просить, на колінах умоляє, бабка умоляє, щоб помогти їй. Розумієте, вона вмирає від цього всього, ми встали на захист цього всього народу. Ви приходите, ви то все не видите з тієї сторони, ту всю неправду, а видите це все, що ми робимо, оце тільки вам мішає. Ми вам... нам мішає, мішає громадянам, які звертаються. Секунду. Будьте добрі. Ми вас прекрасно розуміємо, але ми вийшли сюди з такими вимогами, щоб керівник області вийшов, він в даному випадку вийшов, але ми не маємо відповіді. По лівих заправках ми не маємо відповіді, хто краде трубу, ми не маємо відповіді, де всі такі машини, які були зловлені нами лісом у Перечинському районі. Ми не маємо відповіді, коли все-таки звільнять начальника Томаша, який нагло порушив вказівку Стефанишина затримати деревину. Ми не маємо відповіді, хто буде покараний за трубу, яку крадуть в даному випадку в Перечині. Чому її зупинила не поліція, а ми? Ми не маємо відповіді, куди все-таки пропав трактор з тої труби. Ми не до вас претензій приставити. Ви зрозумієте правильно, ми вже виходили всі кабінети, ми вистукали всі кабінети. І це мирна акція, щоб вони прийшли сюди. Натомість, помітьте, знову прийшли ви сюди, наші хлопці. А де ж Геннадій Москаль? А чому він не розкаже нам, що у нас доріг не буде у цьому році? А він так гордо в 17-му році кричав, що буде дороги. А чекай, я договорю. А чому всі мовчать, що 90% мостів в Закарпатській області в аварійному стані? Це мені дорожники сказали, наші самі головні, і їх заставляє нагло брехати це Київ. Вони бояться за свою посаду досидіти до кінця. А чому? І ми прийшли ставити питання сюди саме їм. Чому вони до нас не прийшли? Чому ви прийшли сюди? Адже без виконавців не буде нічого, хлопці. Ми проти вас нічого, ви такі точно, як і ми. Нам треба їх сюди. Я розумію прекрасно, сьогодні ставили питання керівнику Чопського прикордонного загону. Так давайте вернемо назад. Я йому сьогодні прямо сказав. Ти тут сидиш, але полосу забрав Білявець. Білявець забрав полосу тому, що він дав вказівку, а забрати її назад вже не зміг. І це незаконно. Чому всі мовчать про те, що полосу забрали і два роки перед тим, є така громадська організація «Завтра», Паша Білецький, самотужки боровся із прикордонну мафію, яка ставила там бордюри бетонні і бетонні забирали. А зараз там стоять прості такі турнікети, які вони поставили. Чому про то всі мовчать? До сьогоднішнього дня в мене немає відповіді. Хто ж все-таки покараний за те, що на Україну, на територію України прийшов словацький прикордонник, поліцай і стояв на КПП без всяких документів. Він перейшов через 158 знак. Також і в мене до сьогоднішнього дня немає відповіді. Хто покараний за те, що прикордонні війська хотіли робити захоплення Великоберезнянського райвідділу задля того, щоб забрати від мене всі мої докази, які я показав. Також у мене немає відповіді, хто кинув на мій бувший дом гранату. І вчора буквально вечором у дві ночі, довожу до вашого відома, було кинути ще один взрив пакет якийсь. Моя жінка забоялася вийти. Натомість сьогодні була викликана поліція, був знайдений запал. І були знайдені осколки від РГДшки. А далі, у нас немає відповіді, що це таке робиться. У нас індуси у Закарпатській області, в Ужгороді, живуть як у Чикаго. Вони собі дозволяють їздити по нашим дорогам з бітами. Без права. Без права, як правами, з бітами. Вони собі дозволяють битися. І це ви, поліцаї, їх зловили. Скажіть, будь ласка, якби нас так зловили, українців, за кордоном, скільки б ми там були за кордоном? А індуси далі живуть і жирують у нашому Ужгороді. У нас питань до вас немає. У нас є багато питань до цих козлів, які сидять там у Білому домі, який Москаль називається. І у нас є питання до генерального прокурора області.
У нас є питання, лише одна людина, це Стефанишин, так, ваш керівник, виходить і общається. То є чиста правда, і він завжди виходив. Але постійно йому дають вказівки, постійно його і з вами присилають до нас, хлопці. Цьому треба давати крапку. А в мене такий список безмежний, безмежний список. Розумієте, в чому діло? От в чому проблема. І це, що ми тут прийшли на мирну акцію, ми не прийшли мирну акцію тут говорити, що щось там нехай Южаніна проголосує, хоча вона бреше, але це неможливо. Ми прийшли, ми підтримуємо заодно Ростоможку, але в нас є нагальні наші проблеми. І ми це заявляли за 2 тижні до акції. Натомість Геннадій Геннадійович Москаль, його річник, сказав, що в нас акції не чіткі, що він не розуміє, що тут робиться, і він взагалі нічого не знає. Розумієте, в чому діло? Ми, да, ми мирно тут стоїмо, ви бачите, тут немає п'яних, тут всі тверезні. Добре, що ви прийшли, і ви також свідки будете, ви бачите, що за 3 дні не було ні одного ЧП, ні одної стички, ви це все бачили. Нехай прийдуть очільники сюди, ми залишимося тут, ми поставимо палатку, ми будемо скликати сюди людей, з усієї України нехай їдуть, того, що там їх розогнали, а ми мирно тут будемо стояти. Далі. Нехай прийдуть сюди керівництво Закарпатської області, пояснять, чому штучно депресив, штучно роблять із Закарпатської області депресивний район. Із Ужка до Ужгорода не відкрите ні одне робоче місце. Ліс став приватним. Це нам і було доведено неодноразово в Перечинському районі. На керівника лісгоспа Перечинського району ми навіть умудрилися заставити Генеральну прокуратуру відкрити кримінальне провадження. Уже йому почали вручати підозру, але чомусь кримінальне провадження забрали у Чернівці. Але довожу до вашого відома, що на нього, на Кополовця, висить 4 мільйони гривень збитків державі України. Він вирізав дуба на 4 мільйони в Берегівському районі. Натомість керівництво його не покарало, кинули в Березний працювати. Там він наніс збитки Україні на 1 мільйон. Зараз він случайно вирізав не ту гору, що треба. І далі він працює далі, іменно в тому Перечинському районі. Доки то буде робитися. У нас до вас претензій немає, ви зробили свою роботу, дякуємо. Але нам треба керівників області, ви з нами разом живете. Ви залишитесь в тому точно в такому. А до речі, ще одне таке питання. А чому всі мовчать? Цигани, нацменшини, яких виховала наша влада тими податками, побили поліцаїв у Великому Березному. Чому всі мовчать, що цигани за те, що побили поліцаїв, отримали 2 роки условного? Думайтеся. От чому ми тут. Ми за ваших застоїмо. Тому що ми того не хочемо. Ми просто того не хочемо. І нам треба сюди керівника Москаля, який не виходить. Того, що, да, сьогодні прийшов Мурга. Він самий адекватний, він завжди звільняв зразу. Я то признаю, як є. Я чесно кажу, і сьогодні він мені пообіцяв, що до п'ятниці Закарпаття получить деревину по доступним цінам, то в районі до 200 гривень. Це він мені пообіцяв сьогодні. Він це зробить. Також прикордонник основний сказав, що до керівництва докладе Єгорову. Так довожу до вашого відома, що Єгоров приходив в Закарпаття. У нього була вказівка навести лад зі мною або з Білявцем. Це в момент захоплення райвідділу в Березному, попитки. Він мені так прямо сказав, що є підписана угода між Україною і Словакією. Словакія з Україною розірвала про спільне патрулювання. А я йому сказав, так добре, суд довів, що я правий. Прямо прикордонники на суді призналися, що я правий. Він на мене подивився, як так. І він дав слово, що він їх звідси рожений, він дотримався. Але ж вони не в тюрмі. Вони не покарані. Це зрада присязі народу України. Хто з прикордонників покараний за 5-ту заставу? Вирізали ліс і в наглу тракторами перетягли деревину на словацьку сторону. Там же 4-та застава Явор був. Дорогі друзі, у нас питання до керівництва. Нам не треба тих молодих прикордонників, які тепер поставили, бо це поміняли шило на мило. Нам цього не треба. Нам треба покараних людей реальних. От дивіться, СБУ. А Геннадій Геннадійович Москаль давав питання СБУшникам. Де все-таки в Закарпатській області ви знищуєте сигарети конфісковані? А оказується, довожу до вашого відома, що ніде у нас немає печі.
Ми попросили, покажіть, чи їх не продали. Показують восьмий місяць. Восьмий місяць показують, показати не можуть. Але вже керівництво СБУ помінялося, хлопці. Конфісковано майна. Державна виконавча служба взяла, передала на реалізацію на 190 мільйонів. В казначейство попало 40, це підтвердив Геннадій Москаль прямо на круглому столі. Друзі, а де 150? А 150 велику частину, львіну долю, забрала є така фірма «Рагай Капита», яка існує у Тернопільській області. Це не я довів, це довели тоді сюди журналісти, які прийшли. Ось і львіна доля з тих грошей пішла на фінансування ЛНР, ДНР. Це що таке? У нас питання тут до керівництва нашої області. Розумієте, в чому діло? Ви прийшли, попередили, так, але воно проблему не міняє. Нам треба керівників сюди, нам треба Гаврилюк, нам не треба слухати його брехню за розслідування труби. Бо я 3 місяці назад або 4 місяці назад написав повідомлення про злочин 2 в Перечинському районі. До сьогоднішнього дня тишина. Да, роблю там якісь допити, якісь то, але злочин був скоєний рік назад. А тепер вони нам брешуть за трубу. Ну якщо я не правий, то чому там стоїть до сьогоднішнього дня техніка і ніхто нічого не робить? Чому вони її загрібали, ту трубу? Чому вони ховали тоті звіждоки? Чого? Нам треба не вас. Ми мирно проводимо акцію. Тут немає алкоголіків, тут немає нікого. Тут є маленька частинка людей, які залишилися тепер на вечір. От в чому діло. Я впевнений 100%, що ці питання, які ви тепер озвучили, ви їх там озвучили. І були певні представники тих чи інших відомств, які мали би вам відповісти на ті питання і довести громаді. Ну 100% так було, так? На тій зустрічі я не був, я не знаю, про що ви говорили, до чого ви домовили. Розумієте? Але працівники поліції прийшли сюди не для того, щоб там комусь щось заважати. Працівники поліції прийшли сюди для того, щоб хтось теж не страждав, розумієте? Що якщо хтось кудись їде, не їде. Ви якщо стоїте, я просто закину свої мисли. Будь ласка, стойте. Закину свої мисли. Ваша акція протеста, ніхто вам не заважає. Але просто, я закину. Ми ні в чому не винні ті люди, які теж їдуть. Ми не можемо, ні ви, ніхто не може обмежувати їх права в вільному пересуванні. Секунду. Знаєте, в чому вони винні? Вони винні в тому, і керівництво країни винні в тому, що кожні вибори проходяться за гречкою за 500 євро, за 500 гривень. Вони винні в тому, що вони продаються і продають мене. І продають моїх дітей. Вони винні в тому, що за 28 років убили нашу країну. Вони винні в тому, що вони далі будуть продавати все. А ми зараз тут для того, щоб керівництво нам розказало, чому такий бардак. Чому я, от я розумію, що ви отримали команду, ви отримали вказівку. Звідки я це знаю? Так бо в мене є відео. І в мене є багато аудіозаписів, де поліцейські дзвонять мені і просять, Паша, прийди, потім ось буде нам дзвонити, а ми зловимо зараз п'яного лісника. Я їздив вночі у Березне, у Перечин, щоб вони оформляли лісника. От в чому проблема. Проблема в тому, що кожен, от вони виживають, і вони бояться, що влада не відреагує, і вони будуть ще хуже, як тепер, взагалі десь побіжати на заробітки. А нам того не треба. Ми рішилися вийти сюди і сказати, ні, ми просимо поліцейських, хватить, як у Франції, як ще в якоїсь там країні, де то стали шльоми, постали, а? Як стали, поставили, стали на сторону людей. От що ми хочемо отого. Я знаю, що Стефанишин одна людина, яка приходить, а де Москаль? А де прокурор області? Я розумію, що він завтра прийде, він буде брехати. Я можу сказати тільки своєму керівнику. Роман Ігорович, люди просять вас. І він завжди приїжджає, завжди знає. Так, це я знаю. Ну більше я не можу нічого зробити. Решта до більш компетентних осіб може звернутися тільки він. Можна я вас підтримую у цьому, що ви сказали, і хочу зробити офіційну заяву. Так, сьогодні був наказ міністра забезпечити громадський порядок, забезпечити права людей, чиї порушуються шляхом мирної, ну нібито на його думку, мирної акції тут перешкоджання або блокування дороги. Це є порушення, я його сьогодні робив, і я готовий нести за нього відповідальність. Тепер говорю вам. Арсен Аваков у 2014 році зі сцени Майдану закликав мене, перекривши разом зі мною весь Хрещатик, всю Грушевську і всю інститутку,
палити скати, брати коктейлі Молотова і палити оцих хлопців, яких я особисто із Беркута, із бійців підрозділу Беркут проводив переатестацію у працівників Корду, яким я жодному з них не задав питання про Майдан. Я задав тільки одне: хлопці, чи готові ви усвідомити, що це порушення було і з вашої сторони, в тому числі виконання злочинних наказів, яке призвело до загибелі мирних людей на Майдані, про яке так часто Арсен Аваков дуже любить говорити із трибун, європейських в тому числі. І чи готові ви міняти себе? Ніхто не покарав. Перед тим, як я проголосую для того, що ви відповідаєте за мені посаді, ви знаєте, що це було. Крім вашого міністра Арсена Авакова, який сьогодні хоче забезпечити права цих людей, які я нібито порушую, те ж саме мене закликав робити прокурор України Луценко. Я, сидячи вдома, почув його заклик. Чоловіки, цілуйте жінок і приходьте сюди, бо мусора знищують людей, вони не дають людям жити. Вони зміняли ціни на газ. Ви не можете так жити, якщо ви сюди не прийдете і не зробите це. І от він нас покликав і загинули. Бери в руки зброю. І загинули. І працівники правоохоронних органів. І працівники, хлопці, військовослужбовці, срочники, яких стояли, ставили перед себе. Тому я ще раз звертаюся до вас, хлопці, переатестовані, кордівці. Ми прийшли так само сьогодні захистити свої права. Так, можливо, чимось порушуємо права інших людей. Донесіть до свого керівництва, щоб пішло воно нахрен. Бо воно один раз уже нас кликало на такі дії. І ми їх не боїмося. Хочете нас забирати, забирайте. Я злочинець, я палив коктейлями Молотова. Тоді працівників правоохоронних органів, з яких потім сидів в одному кабінеті і переймав у них перестацію. І ті події називаються на весь світ. Революція гідності. І ви сьогодні прийшли донести до нас 250 чоловік забезпечити громадський порядок. Ви що, не виділи, що тут 50 хлопців стоїть? У вас було підстави вважати, що ми терористи. А хто сказав, що ви терористи? Ну а чого ви прийшли сюди 250 чоловік, хлопці? Ну ви що, нас не знаєте? Дивіться, я просто одне скажу. Вчора безпосередньо був з самого ранку до самої ночі. І були такі ситуації, що, я не знаю, безпосередньо з вами і з вами, що водії великогабаритних транспортних засобів вже, як то кажуть, та точка кипіння була на великому цьому, що мало не було серйозних конфліктів. От для того ми тут і прийшли. Прошу. Ви говорите за круг. Коли люди люди там стоять 5 суток. Будь ласка, ми слухаємо, будь ласка, ви слухайте нас. 5 суток стоять там, і потім їдуть сюди, і тут ще стоять 2 години. Людям тяжко пояснити. Пойміть і тих людей, які з другої сторони. А от я розумію. На таможні стоять 5 суток. Чому мовчать? Чому мовчать правоохоронні органи, що наші українці стоять на таможні сутку, дві. Війна, йде ти? А ми не за них стоїмо. Чекай. Простояв сутку. Заїхав на митницю. І наші браві прикордонники виписали йому, не виписали, а заставляли його вернутися назад, бо якийсь дурний митник виписав собі карту відмови і хотів йому вручити. Коли ми кипіш підняли, протримали його ще 12 годин і випустили. Це як називається? Хто з них покараний? Хто покараний? У які кабінети ще нам треба йти, щоб доводити, що там сидять злочинці? А тепер, якщо ми сядемо, проїдемося, то подивимося, в яких домівках вони живуть. Вони просто хотіли з нього бабло. Юрка, зараз ще тобі. От людина, яку атакували, правильно? Тоді на таможні 3 твої машини, так? Без 200 гривень не відпустили, а так ми вернули його назад. Хто покараний? Скільки раз ми можемо доводити в такі ситуації? Ми вже замахалися ходити. Ви просто зніміть форму і пішли з нами. Побачите все на свої очі, а не будете сидіти за наші гроші. Ми платимо податки, щоб ви мали зарплату. Ми гордилися, що в нас є нова поліція. Ви подивіться, як мундир офіцера впав у очах людей за останні роки. Не ви, хлопці, бо ми вас знаємо, бачили. Але яка ситуація? Це хто має берегти це? Це не ми маємо берегти, це ви маєте це робити. Але не можна, розумієте, рішити одну проблему людям створюючи. Ви порозумієте теж. Добре, немає питань. Чекайте. А те, що в мене бухнуло 2 гранати, це кому не роблять проблеми? А це, що я кожен день їжджу і дивлюся, чи на місці трактор стоїть, що поліція давно мала його арештувати і забрати на штрафплощадку.
Це кому вони роблять проблем? Це мені роблять проблем. Чому їх не покараєте? Чому депутатів не покараєте? А ще одне питання. Ліві заправки. Вони не роблять нам проблему, що ми не маємо доріг. 46 лівих заправок, як мінімум, я знаю, по Закарпатській області. Де наші дороги? Ну як це так? Значить, ми їм не можемо робити, а вони нам можуть. Ну не буває такого, хлопці. Просто не існує. Ми хочемо достукатись до кожного. Водії до нас підходили, ці дальнобійщики, як ви кажете, катастрофічна була ситуація. Не було. Через 2 хвилини, як вони з нами поспілкувались, вони нормально, адекватно до нас ставились і вже говорили, хлопці, та вже стійте, та ми з вами. Та будемо якось то шевелити, будемо це все розхитувати, тому що далі нема де, нема де. Який вихід в ситуації, що ви не можете закрити ліві заправки, ви не можете посадити, реально знаєте, хто краде мільярдами. Як так може бути? Хто за це все має, хто прийде, хтось із нас із НАТО нам прийдуть тут знімати цих олігархів, чи космонавти якісь прийдуть тут знімати тих олігархів. Ми самі мусимо це зробити. І ви нам маєте в тому допомогти. Підводимо підсумок, дивіться. Для розрядки обстановки. Я читав тільки що один коментар. Для розрядки обстановки. Бачите, тут категорія людей зібралася така в межах 40, да? До 40. Да. Молоді, перспективні, потужні хлопці. З 1 січня 2018 року патрульної поліції по сьогоднішній день до 31 грудня триває набір. До патрульної поліції. А ви не можете нічого. Категорію спеціально 2 місяці назад. Два місяці назад. Чекайте, я дам відповідь. Я дам відповідь. Даже ріст збільшено, вікова категорія з 35 до 40. Запрошуємо вас всіх. І ті хлопці, які з нами разом служать, разом з нами. Поруч. Дивіться, друзі, вони 3 роки назад. Три роки назад. Не просто так прийшли. А іменно вони стояли десь. Як цивільна особа, але вони прийшли щось міняти. Оділи форму і безпосередньо самі роблять вклад. Для того, щоб змінити. Я вже не можу працювати працівником правоохоронних органів. Але впродовж останніх 4 років наша громадська організація, наш рух, на будь-які звернення працівників правоохоронних органів у Тячівському районі реагувала серед ночі, будь-коли, безкоштовно, на громадських засадах. Підтримувала будь-які спільні дії з працівниками правоохоронних органів. Маєте сумніви? Запитайте цієї людини, він вам, думаю, підтвердить. І ще одне. Ми робимо це на громадських засадах. І ще одне, що вас хочу, щоб я більше не перебував хлопців, сказати. Ми з вами тепер, ну, я так розумію, ми ситуативно розійдемося. Ви будете чекати нашого рішення. Так? Ми поки що не порушуємо громадський порядок. Не порушуємо чиїсь права. Ми будемо тут. Проведемо нараду і приймемо рішення, як діяти. Я не знаю, яке воно буде рішення, бо будуть приймати його всі. Але дуже вас прошу, якщо ми будемо далі порушувати громадський порядок або чиїсь права, і ви будете виконувати наказ вашого міністра, згадайте те, про що я говорив перед цим. Не забувайте, що з чогось такого почалося дуже велике щось страшне. Хлопці, дивіться, так робіть, щоб вам не було за то соромно, і щоб ви не несли після цього кримінальної відповідальності. Прекрасно. Дійте у рамках закону, забезпечуйте громадський порядок, але не усердствуйте, не портіть імідж закарпатських правоохоронців, які поки що з нами. Які це поки факт. Що, ну, часто ми говорили, що суть нормальні, бо нам змінювати країну, ми не зупинимося ні перед чим. Ми неодноразово мали сутички в Києві і знали, що ваші хлопці там теж були. Ми адекватні. Якщо б ми пили з правоохоронцями чай у 2014 році, так як пили тепер під час останнього стояння в тому, та, можливо, і тоді би не було жертв ні з вашого боку, ні з нашого боку. Я ні про що поганого не говорю. Я вам розказав те, про що ви самі знаєте. Ви живете такими самими реаліями, як і ми. Ми з вами разом сподіваємося на краще життя. Ви забезпечуєте громадський порядок у той спосіб, який вам делегувало законодавство. Ви можете робити все, що вам дозволено, а ми все, ну... Що нам не заборонено. Тому ми, можливо, і перевищуємо свої права. Це буде компроміс. Але я вам нагадаю то, що було в 14 році. Тому дуже вас прошу, довезіть до особового складу те, що я вам тепер сказав. Добре. Дякую. А тепер у мене до вас питання. Як можна виграти війну під керівництвом ворога? Війну з ворогом під керівництвом ворога? Ніяк, правда? Скажіть, будь ласка, а де вся деревина, яку я зупинив, крадену, з патрульними Перечинської поліції.
А де деревина, яку я зупинив з вашими патрульними? В Ужгороді. А де ви були, коли ми вам дзвонили, не ми, а Азотов Діма, на 102 дзвонив, їхав закраденою деревиною з Ужгорода до Мукачева, і ніхто не зупинив. Ми проти вас нічого не маємо. Просто ви робите те, що вам кажуть. Ви міняєте країну, да. Ви ловите краденої, да. А хто відпускає? Якщо будуть, не будуть відпускати, тоді я з ледою душою йду у вашу патрульну поліцію, взагалі поліцію. А якщо ми бачимо, що ви робите, і воно все йде, незрозуміло куди і кому в який карман, я знаю, я сам був у першій і шостій комісії, коли я приймав патрульних. Чудові хлопці. Велика кількість звільнилися із-за того, що не можуть перенести то, що робиться в поліції. Не у вас, а що роблять керівники. І ви нас кличете стати під ними? Ні. Я є керівником. Вище вас є керівник. От так. Ви є керівник, я не спорю. Я не чув за вас поганого. Ви забираєте, віддаєте куди. Що роблять далі з тим? Ви по судах ходите? Ні. Суди відпускають? Ні. Да. Ви розслідуєте? Ні. Що робиться далі? Ми не знаємо. От і все, вся правда. Навіть довожу до вашого відома, і ви це прекрасно самі знаєте, що коли дзвониш на 102, вони патрульним скидують інформацію. Через 10 хвилин патрульні приїжджають, і ми на вас злі. Хоча патрульний отримав інформацію в натурі за 2-3 минути, дай коли за 5. Але чомусь правоохоронна система построєна так, щоб патрульний отримав інформацію за 10 хвилин. Куди я маю йти служити, такого дорогі немає. Друзі? Такого немає, інформація нараз передається. А то, що десь не вистачає дійсно патрулів, і самі знаєте, скільки тепер... Раді інтереса. Я, коротше, знаєте, що зроблю? Я вам продемонструю аудіозапис, де я їхав із Ремети в сторону Перечина. Все время дівчинка питалася, скільки мені років, як мене звати, де я живу, а якої в мене яйце. І вже на хімзавод заїхала машина, а патрульної нема. От вам і реалії, розумієте? От чому діло. І в мене є прямо, де я вже казав, та пішла ти на три веселі. А останній раз, коли під моїм домом билися індуси, я дзвонив 3 рази дівчинки. Потім приїхали хлопці, я був злий, я кричав на них. Ну вони підняли планшет і показали, дивіться, в натурі було 5 минут, але між викликом було 15. І про це Стефанишин знає. І потім вони знайшли тих індусів. У машинах були біти. Вони собі дозволяли на 2 машинах їздити і кромсати людей, прохожих, які ходили. Не буде навіть чорні, але все одно то були драки. Тоді, куди ви мене кличете? Ви загнані такі, як і ми. Ви наші, ви загнані, як і ми. Я свято вірю, що ви хочете перемін. Але не буває перемін доти, поки не буде покараний верхнє керівництво. Я вже... Склади боєприпасів всі забули. Да, за склади боєприпасів. А давайте вспомнимо АТО. Ні-ні, а давайте вспомнимо. Ні-ні, ми просто в общому говоримо. До вас претензій немає, але це недоречно. В коментарях нагадати вам, що ви давали присягу не Януковичу, не Кучмі і не Порошенку, і не Аваку, а народу України. Вони міняються, а ми з вами залишаємося тут жити. Ну, дайте я щось скажу. Хлопці, дивіться, кожен з вас для себе має зробити. Розумієте, двох прав не буває. От тепер Аваку, він зробив для себе вибір. То є диявол, то є чорний. От ви, кожен із вас, я ще раз вам повторюю, двох прав не буває. Ви знаєте, на чиїй стороні правда. Ви не дурні хлопці, ви все дуже прекрасно знаєте. Ви не ті космонавти, які в Києві там просто шльомику натягали і спустилися з другої планети. Ви живете тут, у нас. Ваші діти ходять з нашими дітьми. Ваші батьки так само живуть тут, біля наших батьків. Для вас тепер це дуже важливий момент. Ви маєте для себе вибрати, за кого ви. Чи ви за своїх батьків, за своїх дітей, чи ви за цих піндосів, бляха, мальдівських. Розумієте? Двох прав не буває. Третій раз вам повторяю. Ми стоїмо за ваші права. За права ваших дітей, за права ваших батьків. І все залежить тепер від вас. Ви не думаєте, що все це може так повернути, як повернулося тепер за 5 років. Може завтра все так змінити, що завтра буде тисячі людей. І вже пощади вам не буде. Ви дуже добре вспомніть історію, що було після Майдану. Поліція після тих всіх подій місяцями не з'являлися на дорозі.
не повторяйте помилки тих попередників своїх. Тому що будете тепер відповідати, жорстко буде тепер народу відповідати. І ви дуже прекрасно знаєте, що я не прийшов сюди, не лишив свою сім'ю. Там мої всі діти роблять у ресторані, тепер обслуговують, бо нема кому робити, всі повиїжджали за границю. Я їх не лишив просто так, що мені нічого робити. Я прийшов сюди вимагати якісь маєтки, мені треба. Я прийшов за права, я не хочу жити в такій державі, розумієте? Так само, як і ви. І ви маєте для себе зробити, якщо ті космонавти, ми їздимо у Київ, не розуміють, бо їм пофіг. Ви нормальні хлопці. І якщо ви нас зараз будете зачищати тут, за цей всій безпреділ, от відповідальність буде лежати на вас. Ваші діти вас проклянуть. Діти вас проклянуть. І батьки. Так що думайте дуже добре. Все, дякую. Кажи, Юра, що? Але те, що от ми правопорушники. Проблем не є в тому. Да, ми визнаємо свою вину, що десь тут я недобре перейшов чи як. Але, дивіться, от ви кажете, ми порушуємо права других громадян. Так є? Значить, будьте добрі, вкажіть мені, що чим ми їм порушили і того. Чим? І як? От ми ваші вимоги виконаємо. Ми файненько зали, тут будемо сидіти файно, мирну акцію собі проводити, чи будемо збори якісь проводити. Ми то рішимо. Їхню проблему ми рішимо. Нашу проблему кого буде рішати? От і все. Ми називали відповідь. Я одне попрошу. Я не буду говорити за адміністративну відповідальність, лиш хлопці. Просив вчора цілий день. Акція закінчиться. Нам тут ще служити і жити. То наш дім. Ніхто не робить так, як тут. Просто подивіться навкруг, який тут порядок. Все починається з себе. Порядок ми наведемо. Дуже дякую за ті слова. Дуже дякую оце за ті правильно, слова. Да. Бо ви, якщо ви говорите навіть про такий порядок, ми визнаємо, що ми цей порядок порушимо, ми усудимо. Дуже дякую вам за адекватність і за розуміння. Дивіться, хлопці, ще питання. Все питання до того, до чисті мундира от поліції. От, ловлять, ну, не прості люди ловлять корупціонеру. Уже одного начальника ДФС закрили, другого у якихось там одіялах обкутаних. Вони всі виходять, усі, ні один не сидить. Ні один, вони всі ходять щасливі, коможе втікають через Молдавію, куди там тікають. Відновлюються на посадах. Усі добровольці, котрі от у мундирах, такі от як ви, котрі ставали і своїм життям захищали людей, от нас усіх. Ті сидять. Тих не можеш ні на поруки, нікуди. От вони сидять бідні, вони в тих ізоляторах мерзнуть, голодають, я не знаю, там із крисами, із усім. От як ви дивитеся, от честь мундира. От злодій виходить і жирує, а патріот, котрий захищає людей, сидить там. От як з ними по-законному, чекайте, по-чесному, як з ними добитися? Я до свою честь мундира. Вчора з вами безпосередньо тут був, коли фура велика їхала, мене мало з вами не задавило, але ми догнали її за перевалом. Я вам задав претензії. Ми ж кажемо, я не вам претензії, я вас запитав, я вам дав запитання. Ми ж кажемо, що ви з нами. Хлопці, я хочу звернутися, я дивлюся, 1600 чоловік, українці. Звертайтеся до своїх працівників правоохоронних органів. Якщо вони нам вказують на бички, це добре. Значить, у нас усе буде добре. Виходите на мирні акції. Не так, як кликав Аваков, як кликав Порошенко, як нас кликав той самий Пагубій, який там керував нашими сотнями, які не хочуть виходити до нас, і той самий Луценко. Ми вийдемо нормально. Так, їх поставлять перед нами. Але говоріть з ними, вони адекватні, всюди адекватні. Я вам переконливо заявляю. Таких вони десь понаходили, можливо, вони позорять честь оцих хлопців. Ті космонавти, там є 2-3 роти. Вони, можливо, теж приходили перед атестацію. Але вони своїми діями, своїми звірствами, які вони діють під час протестних акцій, інакше не заслужили, як так їх називати. Звертайтеся до своїх правоохоронців, до своїх людей. Ми точно, що не допустимо тут якихось сутичків. Це нормальні люди, це такі самі. І то, про що ми говорили. Тут, у Закарпатті, ми з цими людьми знайдемо спільну мову. Ми донесемо до тої влади в інший спосіб. Ми зробимо збори і будемо приймати рішення, що робити далі. Але ми не змінимо цієї системи, бо так погано, як жили тепер. Це, я вибачаюся, що я тепер просто до цього говорю. Це не політика, це я просто хочу убезпечити у вашим прикладом тих хлопців, які суть от такі самі, як ви, яких ви маєте відстоювати, які так само, як і ви, блюдять честь мундира у Хмельниччині, там, чи на Полтавщині, чи
в Луганську, в тому самому, не на окупованому, а ті хлопці, що залишилися українцями, які не здалися, не продалися у Донецьку, а які йдуть нормальні. Ми всі українці, і ми можемо перемогти тільки тоді, коли знайдемо спільну мову. Зберемо тих 100-200 тисяч, і я практично переконаний, вони не будуть виконувати, тоді вони повірять нам, що будь-який наказ злочини Авакова, чи того Порошенка, чи Луценка, вони його не будуть виконувати. Ми вам тепер це докажемо на всю Україну. Ми сьогодні прийшли не зробити Бог знає що. Оце є найкраще. То, що міліція і народ, вони розуміють одного одного. Це ми хочемо продемонструвати на всю Україну. Я рахую, що ця акція є вдалою. Ми цього не планували. Ми її, мабуть, продовжимо. Як ми будемо це діяти? Ми будемо приймати рішення. Але в нас є порозуміння, тому що ми живемо під одним небом, ходимо до одних церков, до одних школ ходять наші з їхніми діти. І ми маємо дуже гіркий досвід, коли на чиїсь заклики, десь там у верху, біля корита, одні убивали інших. А виявилося, що коли поприходили хлопці Збройних сил, строковики додому, і коли їм ми тут вдома пояснили, що вони там стояли, тому що їх дурили, а будучи там, вони були переконані, що саме ми терористи. Це є у нашому селі, це я просто вам говорю, я ствердно з фамілією можу сказати. Людина, служачи там, не вірила своїм однокласникам, моєму синові, що там є не терористи. Бо ми палили їх коктейлями Молотова і закликали нас Аваков, тому що говорили, що дуже поганий Янукович. Вони переплюнули цього Януковича, ми будемо бороти з вами за нашу з вами свободу, за наш гідне із ними життя, за наших матерів і їхніх матерів, і за наших разом з ними дітей. І ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Розходимося. Люди, робіть висновки, тому що ви все почули, я просто я думаю, не знаю. Як і ми вам все довели, та як і ви нам. Дякую. Ми один одного розуміємо. Я думаю, знайдемо консенсус в цьому. Реально. Це наш край, це наше Закарпаття, і ми тут живемо. Висновки, чи нас підтримувати в наших закликах, чи просто отак от не мати жодної відповіді від поліцейських, які прийшли. І не тільки в патрульну, потрібні, до речі, вакансії всюди є з поліції. Треба, я хочу бути президентом, хочу бути. Користуючись нагодою, всіх запрошуємо, хто може пройти, хто по состоянню здоров'я, хто все. Працівники, як так кажуть, військовослужбовці, які вернулися за то. Якщо прийде, як ви кажете, не подобається комусь, щось десь як працює, будь ласка, прийдіть, ставайте з нами в наші ряди. До вас підійшли просто зараз працівники, як вам сказати, адміністративної поліції. Ті, які займаються адміністративними правопорушеннями і забезпечують правопорядок. Я, як так кажучи, не можу відповідати за всю поліцію, яка є. Але повірте мені, вона міняється. Да, усьому, все суспільство наше, воно одне ціле. І не можна сказати, що тільки в поліції, чи медицині, чи в якій структурі нехороші люди. Процент того гнилья, він всюди є. Але його треба оттуда скорінити. Тому, якщо хочете, приходьте, будемо раді, разом з вами станемо в стрій, будемо допомагати нашим громадянам забезпечити правопорядок. І чим більше буде адекватних людей, я думаю, тим скоріше в цій країні буде порядок. Вас просто єдине прошу, не порушувати теж громадський порядок і не порушувати права других громадян. Я точно так же буду з вами стояти на всіх ваших мирних акціях поруч з вами. І не допущу, щоб ваші права хтось порушив. Доки буду стояти, стільки буду забезпечити правопорядок. І думаю, більшість працівників, як патрульної поліції, так і Національної поліції Закарпатської області, буде стояти на стражі прав і свобод всіх громадян краю, і не тільки краю України. Я просто побачив тільки, що ще одне речення. Як мій рідний брат потиснув руку керівникові працівників правоохоронних органів, які їх тут представляв, які з нами розмовляв. Я хочу ще одне сказати. Влада зробила їх і одного, і другим залежними, або навіть злочинцями. Бо ця людина не може за цю заробітну плату, або він волонтер і робить це безплатно, бо йому треба доїхати до робочого місця. Так само і підприємець не може сплатити всі податки. Так само, як лікар на ту заробітну плату не може інколи взяти 100 гривень. Нас свідомо роблять усіх злочинцями. Ми всі маємо бути залежні від того, що якщо у нас проявиться бажання сказати, виявити своє невдоволення владі, то вони прийдуть і скажуть, за який рахунок ти живеш, ви прекрасно всі знаєте. Але саме головне, що підприємці України, громадські активісти, і ми, правопорушники, можемо порозумітися правоохоронцями, потиснути один одному у таких випадках руку.
І це дає нам можливість і великі надії, що все ж таки будемо жити у гідній країні, де поліцейського будуть поважати від малого до великого. Це буде гідне звання поліцейського. Ми говорили сьогодні про честь мундира. І так само підприємець буде дійсно гідний того, по своєму розуму заробити кошти. Все залежить в українці тепер від тих, хто нас дивиться. Говоріть з людьми, виходьте і наведемо порядок у нашій країні. Дякую. Можна питання? Так, бо всі ми чому люди. Стільки ваших колег та перевранчиців приїхали тут знизу сюди, до мене, до поста? Чому вони стоять знизу у касках? Мене вже, я вже так занизив, що мене думає, що я теж. Дівчат відпустіть додому, їм ще дітей вирощувати, ростити. Так от дівчата якраз прийшли сюди. Дівчат сюди ніхто насильно не привозив. Вони самі прийшли. Все, до побачення. Ми будемо тут. Добре. Та й ми будемо тут. Ну що, дорогі друзяки? Героям слава! Ти приглашають нас на діалог. Ви бачили тепер все самі. Значить, Закарпаття буде думати, що нам робити далі. Ми не уходимо. Можливо, ми зараз запросимо вас всіх сьогодні Закарпаття. Завтра приїхати сюди. Ми поставимо, навірно, зараз тут палатку. Також запросимо приїхати сюди людей приближних районів і попросимо, навірно, других людей от таким методом зібратися. І далі будемо разом координувати наші дії. Тому що всіх можна зрозуміти, але з такою ситуацією, якщо ми будемо всіх розуміти, ми з такої історії, з того тупика не виліземо. Нам треба скоординувати наші дії і рулити далі. Значить, ми тут, як громадська організація ДОСТа Закарпаття, сформувались. Ми збираємось приблизно за час великою масою. Ми один другого відстоюємо. От зараз ми вийдемо і будемо планувати, так що слідкуйте. Навірно, десь за півгодини вийдемо знову в ефір і розкажемо вам наші подальші дії. Коротше, разом сила. Що ще говорити? От так. Зараз бо йду на діалог. Коротше, разом сила. Ще одне хочу сказати вам, дорогі друзі. Одна з вимог Закарпаття, я вам вже кажу, виконана. Це адекватна ціна для населення дров. Значить, в п'ятницю ми будемо знати повністю, яким чином ви зможете брати дрова в лісгоспі, чи де там, і по якій ціні. Значить, я вам об'явлю, а далі діло за вами, щоб не було такого, що ви добилися. Тобто, вже одна вимога у нас буде. Не за горами, в п'ятницю будемо рішати за повернення круга на КПП «Ужгород». Я не знаю, як воно буде, але керівництво приїде, будемо говорити. Ну, вже стрілка набита, як це каже. Ну, а далі по трубі, а далі по заправках, а далі розбор по гранатах. Дорогі друзі, ой, чуть не впало. Все, зараз знову появимося в ефірі, поки що разом сила.